За минулу добу рятувальникам вдалося загасити майже півсотні пожеж. Полум'я охопило гектари луг та полів, хоча до лісу цього разу не дійшло. Надзвичайникам вдалося запобігти його розповсюдженню, повідомляє помічник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Ігор Лупандін. Одна з таких пожеж сталася навпроти Харківської лісової науково-дослідної станції. Вогонь розповсюдився на площі близько 800 квадратних метрів. Там горіла суха трава, була загроза лісовому масиву. Це лісовий масив, який належить державному підприємству Харківської лісова наукова станція. Коли прибули наші перші підрозділи, то працівники лісгоспу вже робили додатково пропашку. Аграрії Харківщини ретельно слідкують за безпекою на полях під час жнив та посівної. Адже у разі масштабної пожежі можна залишитися без зерна та без прибутку. Крім того, є загроза життю працівників. В одному з господарств, що у Валківському районі, говорять, поряд чергують місцеві надзвичайники, регулярно проводять перевірки щодо протипожежної безпеки. Є вогнегасники та цистерна з водою. Комбайни обезпечені теж вогнегасниками, всім споряддям для випадків виникнення такої ситуації, то готові захищати техніку. На полях, де проводиться збирання, присутні в нас бочки з водою. Механізатори знають, що робити в цій ситуації. Цьогоріч пожеж на зернових полях, кажуть у господарстві, не фіксували. Натомість досі триває ліквідація наслідків масштабної пожежі у Дворічанському районі. У прискореному режимі відновлено втрачені документи погорільців. Про це сьогодні повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Куп'янського відділу поліції Олександр Кривошей. Замість 2 тижнів очікування люди отримали документи за 5 днів. Всього без документів, що посвідчують особу, залишилось 7 осіб. Тепер постраждалі внаслідок пожежі громадяни мають можливість звернутися до відповідних державних органів для отримання соціальної допомоги. Ситуацію з пожежами в екосистемах ускладнює не тільки людська недбалість, а й суха вітряна погода, наголошують вогнеборці. Альбіна Прасов, Лариса Говіна, Олександр Воробйов, Роман Денищук. Агентство телевидения «Новости».